Паралельно зі жнивами на Черкащині триває збір овочів. Як повідомив начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець, аграрії незмінно дбають, щоб не було дефіциту, як і населення, що теж займається цією справою. Зокрема, овочевими засадили понад 22 тисячі гектарів, що на рівні минулого року. Акцент на борщовий набір. Хоч погода дещо вдарила по урожайності, однак у регіоні очікують зібрати овочів майже 400 тисяч тонн. Якщо говорити про картоплю, нею всіма категоріями господарств засаджено близько 52 тисяч гектарів, додав Ігор Таборець. Плановий збір – понад 600 тисяч тонн. Цього всього з надлишком для потреб області.